На Закарпатті передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 20-25 вище нуля. В горах мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень місцями 13-18 вище нуля. В Ужгороді мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень слабкий короткочасний дощ. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 23-25 вище нуля. У Великому Березному мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці місцями туман, температура місцями вночі 7-9 тепла, вдень 13-15. У Перечині мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі 9-11 тепла, вдень 21-23. У Міжирі мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці місцями туман, температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень 14-16 вище нуля. У Воловці мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 7-9 тепла, вдень плюс 14 плюс 16. У Мукачеві мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень слабкий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 23-25. У Сваляві мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощ. Температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень до 22 тепла. У Тячеві мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі 12-14, вдень 23-25. У Хусті мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вночі до 14, вдень до 25 тепла. У Виноградові мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень слабкий короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень плюс 23, плюс 25. У Берегово мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 23-25 вище нуля. В Віршаві мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці туман. Температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень 20-22 тепла. У Рахові мінлива хмарність, вдень місцями короткочасний дощ, на високогір'ї туман. Температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень 14-16 вище нуля.